Русофобне. Іноді нам здається, що через кількасотрічну історію пригноблення вбивств і репресій українців з боку Російської імперії ми маємо виключне право на ненависть до росіян, особливо у вирі теперішньої російсько-української війни. Проте у світі вистачає націй, які мають пращурів, яких поневолювали і вбивали росіяни. Нації з історією депортації, репресій та інших злочинів, які щодо них вчиняла Росія. Народів з пам'яттю про збройну агресію з боку Русні проти їхніх суверенних держав. Росія завжди знищувала і знищує усе, до чого може дотягнутися. Тому у Твіттері набув популярності флешмоб «I hated Russia before it was cool». Я ненавидів росіян до того, як це стало мейнстримом. Я поляк, і я трясся ненавидів росіян до того, як це стало модним. Я чех. І я трясся ненавидів росіян до того, як це стало модним. Я сирієць, і я ненавиджу росіян, і ніколи не забуду їм їхніх клятих злочинів проти моєї країни. Я швед, і я ненавиджу росіян із пізнього середньовіччя. Так, я настільки старий. Найперший допис з'явився від Фіна. Потім флешмоб добре завірусився у спільноті НАФО, яка виникла після початку повномасштабного вторгнення. Маскот НАФО – це собачка породи Шибаїну. Члени спільноти займаються розвінчуванням російської пропаганди і послідовним насміханням з росіян, а також збирають гроші на підтримку України та наших збройних сил. НАФО підтримує, наприклад, прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас, колишній президент цієї країни Томас Ільвес. На саміті НАФО, так, у них був саміт, але прикольний, виступав глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс. Водночас серед хейтерів НАФО російська влада і прихильники Навального. Їм якось не сподобалось, що учасники спільноти регочуть з росіянина, якого вбила акула. А що робити, коли це справді смішно? Можливо, я просто не хочу вірити своїм очам. Чи НАФО саміт у Вільнюсі справді святкує смерть туриста, якого з'їла акула? Б'ється з Росією за допомогою гумору. Флешмоб «I hated Russia before it was cool» став, мабуть, найкращим, що відбувалося у соцмережі Twitter часів Ілона Маска. І зараз ми трохи пригадаємо, чим саме добродушні нащадки Толстого і Достоєвського так насолили представникам багатьох націй. Я фін, і я трясся ненавидів росіян до того, як це стало модним. Совєтсько-фінська війна 1939-1940 років. Красна армія вторглася у Фінляндію, щоб захопити території. Розуміємо, було трохи мало земель після того, як СССР вже віджав частину Польщі, розділивши її з Гітлером. А на північ хто буде розширюватись? Звісно, у тогочасній пропаганді це вторгнення пояснювали як могли. То захистом Ленінграда, то потребою звільняти фінський народ. Все це для того, щоб у 2024 році рандомний фін запостив таке. Я відвідав російський кордон і передав вітання від Фінляндії. Чисельність військ совєтів була набагато більша, аніж фінських, тож окупанти уявляли собі, як вони тріумфально заходять і йдуть маршем у глиб території. Проте вони наштовхнулись на активний опір від фінів. Завдяки цьому совєтам тоді вдалося окупувати 10% території замість усієї Фінляндії. Одна з найкращих історій, які я коли-небудь чув про зимову війну, коли росіяни намагались перевести танковий батальйон через замерзле озеро. Вони досі там. Авіація Красної армії також бомбила цивільні міста, вбиваючи мирних мешканців. Зрівнювала з землею населені пункти, щоб їх зайняти, як, наприклад, Виборг. Щось це нагадує. До речі, назва запалюючої суміші у пляшці, якою можна знищувати техніку чи особовий склад противника, коктейль Молотова, виник саме у період совєтсько-фінської війни. Тоді ця саморобна вибухова мішанина дуже допомогла фінам у боротьбі проти окупантів. Після Фінляндії настала черга країн Балтії. Сталін не менше за Гітлера прагнув розширити свою імперію і робив це, на жаль, успішно. Я латвієць,
Я трясся, ненавидів росіян до того, як це стало модним. На цьому фото сторінки фотокниги «Рік жаху», у якій зібрані фотографії з першого періоду совєтської окупації Латвії 1940-1941 років. Тут зазняті камери, у яких совєтські каральні органи чинили розправи над латвійцями, часто представниками політичних та культурних еліт. За допомогою Google-перекладача ми розшифрували підписи до фото. Щоб постріли не псували стіни, їх обшивали деревом. Підлога була покрита цементними плитами, щоб легко змивалася кров. Щоб кров не бризкала на стіни, їх накривали спеціальною тканиною. Чекісти були такими любителями чистоти. Окрім убивств, совєти встигли провести у Латвії і масову депортацію ворогів народу. У 1944 році СССР знову окупував країну. Відновити незалежність Латвія змогла так само, як і ми, у 1991 році. Така ж історія трапилась і з Литвою. Я литовка, і я ненавиджу росіян з дитинства, коли ми гралися на дворі, і російська дитина могла підійти до нас і сказати розмовляти російською у нас в країні. І з Естонією. Я естонка, і я трясця, ненавиджу росіян. Сценарій однаковий – ультиматум, за яким совєтські війська мають розміститися у країні або буде збройний конфлікт, до якого жодна з країн Балтії не була готова. Захід Красної армії, створення маріонеткового уряду, фейкові вибори, на яких перемагають ставленики Кремля, приєднання новоствореної республіки до складу СССР, арешти, вбивства, депортації та тиранія. Я молдованка, і я трясця ненавиділа росіян ще до того, як це стало модним. Молдову Совєтський Союз отримав за пактом Молотова-Ріббентропа. Країна була окупована до 1991 року. Там відбувалось усе те ж саме, що і у країнах Балтії. У 2022 році Національна агенція архівів Молдови опублікувала перелік справ на 20 тисяч репресованих совєтською владою молдован. Ще близько 60 тисяч справ жертв політичних репресій досі були недосліджені. Я поляк, і я трясся, ненавидів росіян до того, як це стало модним. На фото у цьому твіті задокументований один із совєтських злочинів проти польського народу – Катинський розстріл. Це відбулося у 1940 році. Працівники НКВС розстріляли тисячі польських військовополонених. Серед них були представники інтелігенції. Їх стратили без жодного суду чи слідства, просто тому, що їх назвали ворогами для СССР. На Нюрнберзькому процесі совєти намагалися переконати світ у тому, що цей злочин вчинили німецькі окупаційні війська, але трибунал відкинув таку версію. Я чех, і я трясся, ненавидів росіян до того, як це стало модним. За результатами Другої світової війни тодішня Чехословаччина опинилася у сфері впливу СССР, а отже там була комуністична партія, так званий соціалізм і відсутність свобод. Але навіть цього виявилось мало, тому у 1968 році Красна армія вдерлася у Чехословаччину. Це для того, щоб раптом країна не лібералізувалась, бо процеси Праської весни на це натякали, і не відкололась від соціалістичного табору. За допомогою кадрових військових Союз боровся з цивільним населенням, бо армія Чехословаччини не брала участі у спротиві. Совєтські танки протистояли пересічному мешканцю Праги. Оскільки цивільні люди не могли дати бій регулярній армії із бронетехнікою та авіацією, Праська весна програла. Союз зміг відновити контроль над політичним життям Чехословаччини, поставив лояльного керівника компартії і про всяк випадок лишив свої війська Україні. Більше про ті події ми розповідали у відео, як СССР окупував Чехословаччину через вигадану контрреволюцію. Лінк на нього буде у описі. Я угорець і ненавиджу Росію всією душею. На жаль, твіта з фотографіями придушення угорської революції Совєтським Союзом у 1956 році ми не знайшли. Або ж соціальна мережа Twitter не захотіла таке показувати у пошуку. Дуже прикро, тому що там такі гарні фото з комуністами на деревах. Так, своєму теперішньому геополітичному союзнику Угорщині Росія теж насолила, і у багатьох угорців є привід ненавидіти Росію.
росіян. СССР на Угорщині відпрацьовував сценарій вторгнення у Чехословаччину, тому що все відбувалось дуже подібно. Угорщина захотіла вирватися з-під впливу СССР. Люди вийшли на масові протести, а до них приїхали танки і Красна армія. Про ці події у нас теж є відео, як совєти вбивали угорців за прагнення бути незалежними. Лінк на нього теж буде у описі. Я боснійць. І я трясся ненавидів росіян до того, як це стало модним. Це так звані російські добровольці, які воювали проти мирного народу Боснії по один бік із сербами у югославських війнах на початку 90-х. Росіяни допомагали проводити геноцид боснійців, тому що для справжнього росіянина явище геноциду – це як російська котяча м'ята. Серед російських добровольців був і воєнний злочинець Ігор Гіркін, розпалювач війни на сході України та один із звинувачених у збитті пасажирського літака MH17. Моей целью было и всегда и остается поныне воссоединение русского народа и России как страны в рамках одного русского государства. Часто зрозуміло, чому представники тих чи інших народів доєднувались до флешмобу «I hated Russia before it was cool». Комусь не пощастило межувати із Росією, комусь бути країною колишнього соцтабору. Але зло росіяни можуть поширювати набагато далі, ніж можна собі уявити, навіть через моря та океани. Я австралієць. І я трясся ненавидів росіян до того, як це стало модним. Навіть розташування Австралії не гарантує того, що від росіян можна вберегтися. 27 австралійців загинули у катастрофі MH17, коли російські воєнні злочинці збили пасажирський літак поблизу Донецька у 2014 році. Грузини пам'ятають російське вторгнення 2008 року. Данці пам'ятають, як совєтські війська звільняли острів Борнгольм від німців за допомогою тотального руйнування. Важко повірити, але у флешмобі і китайці ненавидять росіян. Російська імперія окупувала містечко Хайланьпао та перейменувала у Благовещенськ. У 1900 році насильно виселила китайців, що, звісно, супроводжувалось і вбивствами. Канадійці, звісно, теж ненавидять росіян, але є нюанс. Ну і найкраще у всьому цьому флешмобі реакція рандомних росіян, які бризкають отрутою і промовляють поміж рядків «Сталіна на вас нету!». Нацисты по всему миру раскрыли свои хлебала, прям как по команде. Нам опять придется их затыкать. Простите, що трахнули! А щоб росіяни менше підводили голови і не були переконаними у тому, що вони мають право пиздіти подібні речі, кидайте кілька гривнів на наш збір на FPV-дрони. Посилання під відео.